ніколи не забуту янголятам ревіння бомб та спалахи ракет. Дитинство дико спалено війною. Акція «Голоси дітей» відбулася в Тернополі. Діти з Тернопільщини і прифронтових регіонів разом з батьками розвісили на деревах дзвіночки. До акції також долучилися представники громадських організацій та влади. Ці дзвіночки – це символ голосів дітей, які вже не зазвучать через війну, каже співорганізаторка акції, регіональна координаторка благодійного фонду «Рокада» в Тернополі Віталія Федосєєнко. Сьогоднішня акція була започаткована першою леді, і вона приурочена до Дня пам'яті дітей, що загибли внаслідок збройної агресії РФ проти України. Цей день для нас є максимально важливим, бо ми втратили понад 500 дітей. Це наші діти, це діти України, і ми маємо пам'ятати про цих дітей. Прийшла на акцію разом з дітьми вихователька дитячого будинку в Тернополі Світлана Сафонова. Я народилася в Тернополі, я прожила тут 20 років, але 28 років я жила в Херсонській області в Голій пристані. Зараз це окупована територія. 22-го року я повернулася, я пробула в 10 місяців в окупації. То я повернулася додому, я сама вихователь. У нас дітки від 8 до 16 років, от коло мене тут дітки з Запоріжжя. Теж їх привезли. В нас є дітки з Запоріжжя, внутрішньопереміщені дітки в нашому дитячому будинку. Це два братики в нас, так що вони теж, і ще два братики. Всі наші люди, громадяни повинні знати, що твориться в Україні, на нашій землі. І що саме більше, що страждають від того невинні діти, які чують, на жаль, бачать, відчувають на собі. Зараз на Тернопільщині проживає 22 тисячі дітей, які переїхали з прифронтових регіонів, розповів начальник служби у справах дітей обласної військової адміністрації Ростислав Дрозд. Станом на сьогодні ще залишаються на території області, частина вже покинули, бо повернулися на територію, де окуповані, а частина ще проживає, у нас залишається проживати, то загалом це 38 опікунських сімей залишається, 5 прийомних, 8 дитячих будинків сімейного типу і 3 заклади з Запорізької області, з міста Києва і з Сумської області. Також в Тернопільській області близько 1500 дітям надано статус дитини постраждалої внаслідок збройної війни, збройної агресії Російської Федерації. Це такий статус, який надається дітям, які потерпіли або фізичне насильство, сексуальне чи, можливо, навіть психологічне. На державному рівні вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, відбувається вже третій рік поспіль. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.